До дитячого садочка Мирославі через рік. Її мама каже, у черзі до нового садка у Південному діти з усіх найближчих сіл. Та перспективи потрапити туди досить примарні. Хочуть, звісно, багато, щоб садик, звісно, відкрився дуже. Тому що, по-перше, діткам треба розвиватися в колективі. Во-вторых, мамам идти тоже работать. Мне кажется, его не откроют в следующем. Так как его открывают, извините, уже пятый раз обещают открыть и не открывают. Барвистий фасад садочка, новенький дитячий майданчик, але дітей катма. Директорка зустрічає нас біля паркану. Каже, на територію без дозволу місцевих чиновників зась. Теперь вот прекрасное место. Можно проводить и день защиты детей, какие-то мероприятия даже с родителями потом. Очень прекрасно. И стадион у нас подальше есть тоже отдельный. Реконструкція закладу тривала 2 роки. Звели новий корпус, осучаснили стару будівлю. Керівниця запевняє, садок готовий приймати дітей не лише з Південного. Зараз на 205 дитячий садок розрахований, а раніше за площею він був розрахований лише на 75. Хоча відвідувала його вдвічі більше, до 150 дітей. Черга існувала, потреба існувала завжди. На даний час, я думаю, ми вирішимо цю проблему повністю. На роботи витратили більше 60 мільйонів гривень – кошти місцевих та державного бюджетів. 2019-го цей проєкт доєднали до великого будівництва. Відкрити садочок планували 1 вересня, а вже 2-го садок інспектував президент. За словами директорки, роботи в закладі завершили наприкінці вересня. Та дітей сюди і досі пускати не можна. На даний час я знаю, що в нас ще немає дозволу на в'їзд в експлуатацію. Ну, я чекаю, поки нам об'являть, що він отриманий. Під час реконструкції місцеві чиновники наголошували, цей проєкт є стратегічним. За роз'ясненнями, ми йдемо до міської ради Південного і отримуємо таку відповідь. У нас тільки секретар ради і питаннями ДНЗ він не займається. Секретар ради він курирує тільки депутатів. Все остальное пока я вам нічим допомогти не можу. Дозвільні документи на відкриття видає Державна архітектурно-будівельна інспекція України. Вона перевірила садок і знайшла вади. Не закінчено виконання будівельних робіт з оздоблення внутрішніх стін, перегородок та підлоги в підвальному приміщенні новозбудованого корпусу. Не закінчені роботи з облаштування системи відеоспостереження. Зовнішнє оздоблення фасадів не відповідає паспорту фасаду. На повторне звернення журналістів у 5 каналу щодо відмови видачі дозволу на роботу ні міськрада Південного, ані голова району не відповіли. Натомість у будівельній інспекції наголошують, що готові швидко розглянути нові подання і перевірити садок ще раз, якщо там виправлять недоліки. Оксана Нечебуренко, В'ячеслав Кузьменко, Харківська область, 5 канал.